Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Що ж, товариство, буде зараз моя реакція на Швецію. Маркус і Мартінус, пам'ятаю минулий рік, так, вітаємо Швецію. Швеція приймає в цьому році Євробачення 2024. Не забувайте, я передивлюся усі пісні, усіх конкурсантів, і потім сформую свої топ-10, як від професіонала, і топ-10, як від слухача просто. Тому я вас попрошу, можливо, я неправильно десь зрозумію пісню, чи якісь моменти не врахую. Пишіть в коментарях, щоб я міг адекватно і оцінити пісні і адекватно сформувати топи. Тому, товариство, і будемо зараз дивитися. Це буде моя перша реакція. Не плутайте з розбором. Якщо буде достатньо переглядів, більше 20 тисяч переглядів цього відео, то й буде розбір, відповідно. Ну, і я ввів нову рубрику. Називається вона «Малюємо зі штучним інтелектом». І я задав штучному інтелекту такий запит. Намалюй зображення, на якому два шведські вокалісти співають про отруйне кохання пісню. Тому що текст пісні я прочитав, і він буде в закріпленому коментарі разом з перекладами. В принципі, це текст про токсичне кохання. Ну і дивимося, що він нам намалював. Опа! Ось намалював таких шведських вокалістів, шведських. Не знаю, як вам, ну, бачу отруєне кохання. Далі, після реакції ми з вами ще помалюємо. Я додам деякі уточнюючі моменти, тому що я тут на картинці бачу, що це два брати-близнюки. Я так зрозумів, так? І вони чорняві. Тому я додам ще запитів, ми додамо ще якихось шведських елементів, і ще в кінці відео буде широкоформатні зображення, щоб ви могли їх роздивитися. А зараз, ну що, ще скажу, що авторське право змушує мене робити так, щоб моє відео не можна було використовувати в якості альтернативи прослуховування цієї пісні. Тому я мушу псувати звук, додавати якийсь отакий вогонь. Та, до речі, цей вогонь – це також з мого каналу. У мене на Ютубі є три канали. Запрошую вас туди підписуватись. Просто вбиваєте Роман Співак в Ютубі, вводите пошуку, і вам вибуває канал з релаксаціями, оце вогонь звідти, з різними такими відео, довготривалими відео для сну, для відпочинку, для розслаблення, для роботи. І є в мене ще канал композитора, де я виставляю свою творчість, свою музику. Будь ласка, запрошую всіх. Ну що? Так, минулий рік Швеція класно було, неймовірно. Я також передбачив, що вона війде в топ, але я собі думав, що можливо переможе хтось інший, але ні, перемогла так. І, в принципі, нема питань. Зараз подивимося, що нам Швеція пропонує у 2024 році. Отож, перша реакція. Поїхали. Угу. Класно він звучить, солодко звучить. Цікаво, в брата такий самий голос чи ні? Цікаво. Ну, бек-вокали, і це все вже створюється напруження. Дійсно, вони співають про токсичне кохання, і це дійсно напружує. Так, так, але ще немає такого розвитку повного. Зараз подивимося, кайфанем. Класно, я вже чую, що це чудова робота. Відео, бачу спецефекти. Класно, далі. Ага. В нього інакший голос звучить. Я не знаю, можливо, це настройки реверберації чи настройки мікрофонів такі, але в нього голос інакше звучить, ніж в брата. Та? Ну, бачу, що це близнюки. Ага. Схожі голоси. Угу. Клас! Качає! Електропоп такий кльовий! Ух ти ж!
захоплює, цікаве звучання синтезаторів. Ну, в принципі, це можна заграти, я вже знаю як, навіть знаю яким інструментом, синтезатором яким. Класно, класно. Я вам що хочу сказати, я тут бачу дует, дійсно. Бо знаєте, є таке, коли два співака, кожен по черзі співають пісню, а тут у них прям взаємодія така. Це сплавлений дует, вони разом, один заспівує, другий доповнює. Класно, вони так працюють. Побачимо, що до фіналу буде. Що. Чуєте, як бек-вокали підсилюють слова серйозніше, підсилюють якраз оцей посил. Класно, чудово, і я бачу візуальні ефекти, дуже насичений номер. Фактично номер готовий на Євробачення. Круто. Ну, вони постаралися, тому що Швеція, ви маєте тримати марку. Та? Ну, і до речі, да, користуючись нагодою, дорогі шведи, дорога Швеція, дякуємо вам за підтримку. І також дякую всім народам, які підтримують нас, українців, у боротьбі проти російської агресії. Для нас це дуже важливо. Росія – це країна-варвар, Росія – це країна-терорист. Поїхали далі. Ну, я насолоджуюсь. Класно тут в дуеті розписані ролі у них. От є дуети, та, і ролі розписані. Той кричить, той доспівує. Один одного підтримують. Один одного доповнюють. Кльово. Кльово, класно. Супер. 0,5. А дивіться, як я зупинив. 0,5, 11,47. Що це значить? Що це за відлік? Відлік часу бачу, якийсь іде. Вона небезпечна. А, відлік часу до того, як вона вибухне, та? Щось вона тебе пережує і виплюне. Ну, так, кльово. Ага. За голоси скажу, отут дійсно, знаєте, тут поєднано чудово музика з вокалом, вокальне звучання, от саме як вони звучать, от якраз в цьому стилі воно все чітко пов'язується, все класно, супер. Зверніть увагу. Ерор, та? Бачите, помилка, і там щось тобі, як в комп'ютері говорить, і на екрані ми це все бачимо, чуємо, пов'язано, шоу пов'язано чудово. Не просто щось моргає, блимає. Все чітенько, все класно підігнано. Поїхали далі. От в цьому моменті мені трошки бек-вокали заважають їх розчути. Трошечки мало мені їхнього вокалу. Бо тут якось якби вони перекривають. Все-таки ви вокалісти, ваш голос має бути тут геть аж. Але в загальному класно, чудово. Оце єдиний момент, який мені трошечки бракує насолодитися їхнім вокалом. Ну, вокали чудові. Чудові? Чудово. Ну, що я вам скажу? Харизматичні, класні. Я читав текст, і я думав, що це буде якась така, знаєте, епічна, драматична балада, якась кінематографічна, тому що по тексту воно так. Але хоча з текстом тут більш-менш сходиться, і мені є трошки і оптимізму тут навіть є. Ну, та, він співає, що хоча це отруйне кохання, хоча це її кохання тебе вб'є, але це приємно. І якраз це все тут пов'язано. Такий приємний біт, хоча звуки такі, знаєте, трошечки викликають почуття небезпеки.
Отак поєднано все, небезпека поєднана з задоволенням. Чудово. Молодці, молодці. Єдине, що вокалу, бек-вокалів забагато мені рівня бек-вокалів. Трошечки або їх, або вокалістів голосніше. Ну так, добре, добре, молодці. Хороший, класний номер. Я думаю, не буду загадувати наперед, підписуйтеся, будете знати, що я думаю з цього приводу. Так, чи попадуть вони в топи, чи не попадуть, хто його знає. А зараз ми з вами домалюємо, як я й обіцяв. Домалюємо ми. Дивіться, я попросив штучного інтелекту намалювати зображення, на якому два шведські вокалісти, брати-близнюки з чорним волоссям, співають про отруйне кохання. І вуаля! Ну, ось він так якось намалював, я як і думав, що це буде щось епічне, по музиці думав я, по тексту, от так штучний інтелект собі теж так подумав. Ну, от так цікаво. Далі, далі, давайте додамо, попросимо штучний інтелект додати до зображення традиційних шведських елементів. Ну, і що з цього вийде, дивіться. Ну, штучний інтелект, трошки ще йому вчитися треба. Але тим не менше, ну, взагалом, бачите, вже змінив на біле волосся, але додав шведських елементів. Як вам картинки, як вам малювання? Пишіть в коменти. Ну, що скажу, чудовий, чудовий номер, мені сподобалося. І, в принципі, нема слів, скоро будуть мої топи. Коли я передивлюся всі пісні, будете знати, як я, наскільки я порівняно з іншими учасниками оцінюю цей номер. Отак. Ну що, товариство, дякую вам всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!